О, це вас залишки, залишки, трішки, трішки. Зоріга попиляли, там що є, гнили. Ага, це у вас гілочки, це ви зі свого горіха вже пиляли, так? Добру кос попиляли. Це 85-річна жителька Комишувахи Катерина Бондаревич. Пенсіонерка каже, після того, як біля її хати впав снаряд окупантів, вона залишилася без газу та водопостачання. Тож взимку опалюватиме будинок пічкою. Завжди... Де ж він той газ? Він розбитий. Все, він якраз попала ця ракета в газ. Вон там видно все. Колодязь він розбитий, ось басейн розбитий. У мене нічого нема, нічого. В хаті оце поки дровами палите, то яка температура тримається? Та яка там температура? Холодно, так? Да? Якби лягти та вкритися швидше. Ото така температура. От, понадівана, я його не скидаю, пов'язувана. Ото я так живу. А якийсь обігрівач в хаті маєте, щоб хоч включити погрітися чи не? Що там обігрівач? Хто так? Тим обігрівачем за світ не оплатиться. Жінка каже, розпалює пічку раз на день, і дров багато не підкидує, бо економить. Це так, поки підкладеш, хоч і тепло. Я їх знаю, скільки їх. Тепло, дух появився, я бросила все, та й все. Бо я цілий день не можу топити. За словами голови Комишувайської громади Юрія Карапетяна, цьогоріч 1200 домогосподарств подали заявки на отримання паливних матеріалів. Втім, державної субвенції, каже чоловік, для прифронтових територій на закупівлю необхідного матеріалу для опалення цьогоріч немає. Тож договори на видачу коштів малозабезпеченим категоріям населення на їхнє придбання уклали з донорськими організаціями. Буде надана грошова допомога на придбання пального. Що це буде? Це буде деревина паливна, це будуть брикети, чи це буде вугілля, це вже буде вирішувати господар, який буде робити придбання саме цього пального. Катерина Бондаревич каже, один раз отримала дрова безоплатно. Зараз також подала заявку та чекає. Жінка наголошує, що на її пенсію 3500 гривень закупити самостійно не зможе. 1300 куб. А що того куба? Три дрючки. Пенсіонерка розповідає, будинок після обстрілу окупантами у травні так відновити повністю не вдалося. Замість вікон стоїть фанера, а двері доводиться затикати ганчір'ям, аби хоч трохи тримали тепло. Позакидала, це вже сама є, та люди допомагали. Оце таке. Я й без світу була, я на камінцях їсти варила. Уся в кулях, не допиваю воду. Ударило це наші хати розлетілись. Ось у газі. Погріб оце в мене. Як тільки що, він ходором отак ходить. Йому не можна находитися. Оце що осталось. І баба осталась жива. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.